1 липня розпочалося у п'ятого президента України з допиту. Петро Порошенко прийшов до Державного бюро розслідувань, проте свідчити він відмовився. Тож після виходу з приміщення ДБР Порошенко разом з колоною в кілька сотень людей рушили до Печерського суду. Біля будівлі суду людей більше. Вони тримають державні прапори України, плакати «Стоп реванш», Зеленський дорівнює Янукович. Підтримати п'ятого президента приїхали політики з партії ЄС, представники інших партій та активісти. На їхню думку, суд над п'ятим президентом є політичним переслідуванням. Ми сьогодні не лише для того, щоб відстояти Петра Порошенка. Він просто символ тої несправедливості, того свавілля, яке сьогодні чиниться проти всіх українських патріотів. Сьогодні це атака не тільки на Петра Порошенка. Сьогодні це атака на всіх українців, які в 2014 році захищали Україну від російської агресії. У Печерському суді Петрові Порошенко мали продовжити обирати запобіжний захід. Йому інкримінують перевищення службових повноважень. Буцімто він схилив голову Служби зовнішньої розвідки Єгора Бошка до незаконного наказу, а саме до призначення на посаду заступника голови Служби розвідки скандального Сергія Семочка. Під час виступу у суді п'ятий президент заявив, що генеральний прокурор Ірина Венедіктова боїться за свою подальшу долю через президента Володимира Зеленського. Я хочу звернутися до пана Зеленського, хочу звернутися до пані Венедіктової і повторити тезу: ми вас не боїмося. Замахнулися — бийте. Не відкладайте, не бійтеся. Треба запроторити та грати — запроторуйте. Також Петро Порошенко подарував судді та прокурорам книгу «Судові промови радянських звинувачувачів». Це пояснив так. Інколи бувають такі часи, дослівно цитую, коли державна необхідність вимагає закон відкласти в бік, в сторону, разом з Конституцією, і діяти виключно в інтересах держави, вашого уявлення про цю державу. І тоді українські громадяни в 21 столітті, тому що ви показали відосик, будуть ходити в суд Печерський бажано для того, щоб доводити свою невинуватість. Це ви таку державу нам пропонуєте. В результаті Печерський районний суд оголосив перерву в засіданні щодо обрання запобіжного заходу п'ятому президенту Петру Порошенку до 8 липня. Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».